Мої вітання! Із вами Тоня Бурзеленко і команда АТВ. Настав час підбити підсумки тижня. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. Зло не повинно перемагати. У цьому був переконаний учасник Революції Гідності та її перша жертва вірменин Сергій Нігоян. Заради України він та ще 104 активісти віддали найцінніше, що мали – своє життя. Серед героїв Небесної Сотні і наш земляк – сумчанин Олексій Братушка. Яким згадують свого сина батьки і чи лікує усіх нас час? Дивіться далі. 20 лютого для Тетяни Іванівни Братушки – найстрашніший день у житті. Спираючись на палиці, жінка важко крокує алеєю слави, де знайшов свій останній прихисток її син Олексій. Золотий хлопець, про якого можна лише мріяти, саме так згадує свою дитину сумчанка. Навіть два рази мене спас у Ренгої. Пішли по гриби, і хто знає, як я в болото ступнула вода, і мене в болото почало затягувати. А що дитині 5 років, і він взяв ветку, із дерева ветку наклонив, і мені каже, мам, берись за ветку, а я буду потихоньку, потихоньку, і подлазь. Я думаю, откуда ти знаєш, що це твій? Я б так лізла слідом, так, знаєте, витягувала. Всі казали, він у вас не по годам розвитий. Дбайливий син і небайдужий громадянин України. Учасник двох майданів Олексій Братушка не міг вчинити інакше, як і решта учасників Революції Гідності. Тоді, у 2014 році, український народ показав, що він сильний і нездоланний, говорить депутат обласної ради, учасник АТО Семен Салатенко. Тисячі спецпризначенців, озброєні, навчені, зламалися об волю звичайних людей з дерев'яними щитами, вбивці Небесної Сотні. Не покарані. Брехня продовжується. Нічого не дається так просто. Ціна заплачена велика. Треба довести роботу до кінця. Слава героям! Слава всьому українському народу! Слава Україні! Усього за час Революції Гідності загинуло 105 активістів, ще 47 пропали безвісти. Зі світлинами патріотів біля пам'ятного знаку на вулиці Героїв Небесної Сотні вишукали школярі. Кажуть, розуміння того, що сталося, до них приходить зараз. Я навіть плакала, коли передивлялася це відео з Майдану. Я дуже була захоплена цим, але тоді не розуміла, а зараз насправді для мене це важливо. І зараз у мене тремтить серце, тому що це повинна бути така сила волі, щоб вийти проти своїх суперників і стояти до останніх часів. Для України воно дуже важливо, тому що вже молодь забуває, що таке війна, і вони займаються вже своїми справами. Допомагає нам зрозуміти, як це захищати свою вітчизну. Підприємці, студенти, вчителі і театральні режисери. Рятувати майбутнє України 5 років тому з'їхалися до столиці звичайні люди. Білоруси, вірмени, грузини і українці об'єднані спільною метою. Якщо ми не будемо боротися за свої права, хіба це зробить за нас хтось інший? Задумайтесь, якщо б не такі, як мій син, якщо б не ті хлопці, що зараз воюють, що лежать там, рядом з моїм сином, танки могли вже стояти руського міра по Дніпру. За загиблими панахида до пам'ятного знаку покладання квітів. Роблячи вибір в своєму житті, пам'ятали про той подвиг, який здійснили наші хлопці, щоб вони загинули не просто так, не дарма, щоб ми не звернули з нашого шляху до Європи. Тому що основне – це незалежність країни, це сильна армія, віра, мова. Пам'ятати, що герої не вмирають. Герої – це наші українці, які загинули. Для України, для українців завжди була пам'ять самим важливим аспектом його життя. І ми пам'ятаємо усі ті віхи історії України і ніколи не дамо робити те, що хочуть зробити ті, хто засихає на нашу землю. З дня смерті їх сина минуло 5 років, але час для рідних героя наче зупинився. Дуже-дуже-дуже його не вистачає. Дуже не вистачає. Алкоголіки сидять возле магазина, сидять, понапиваються і кричать. Слава Україні, героям слава. Та йдіть воювати за Україну. Йдіть воювати. Якщо б він тут не погиб на Майдані, він би пішов би на той. Він би навіть і слухати не схотів, він би пішов АТО. Він дуже любив Україну. Анна Світлична, Євген Сердюк, Костянтин Гусів, АТВ.
День Героїв Небесної Сотні став для українців днем скорботи за загиблими під час Революції Гідності. Чи змінили події п'ятирічної давнини державу та її народ? Ми спитали у сумчан. Дуже мені жалко. Я вважаю, що нічого не помінялось. Вважаю, не помінялось. Дуже жалко їхніх життів. Ну, я дуже хочу, щоб змінилося все в нас, було б справедливо. Нічого не змінилося. Що може змінитися? Ні, звісно. Вона як була, так вона і є. Нічого не змінилось. Ладно, все. Нічого не змінилось. Будемо надіятися на краще. Для дітей наших мало значення. Патріотичне виховання проводиться в школах, дитсадках. І для нас велике значення, що сталося в нашій країні. В душі нашій змінилося, мабуть, і в країні змінилося, відношення до людей. Ну, ви знаєте, за останні 5 років дуже багато змінилося в нашій державі. Справа в тім, що наша держава з допомогою великих зусиль нашого президента Петра Порошенка побудували армію, добре її озброїли сучасними методами і сучасною технікою воєнною. Ну, таким чином це великі зміни. Що стосується політичного життя в нашій державі, життя покаже, коли воно буде краще, коли буде гірше. Ну, складно сказати, змінилось. Щось змінилось, звичайно. Але так, щоб сказати, що ті сподівання, які були покладені людьми, я думаю, що багато в чому не виправдалось. Дуже важливе значення, багато людей погибло. А щоб змінилося щось в Україні, я думаю, що ні. Головне, щоб закінчилась війна, а вона не закінчується. Змінилось. Намного все змінилось. Ну, от мені жаль тих хлопців, які погибли. Ніхто ж не очікував, що так от все відбудеться потім уже. А так, конечно, перемен много. Ну, много хороших перемен, потому что молодцы отстраивают и дороги строят, и что-то робится. 20 лет, что никто ничего не робив, сейчас этого сказать нельзя. Події серйозні були, ну, в стране ничего не изменилось. Не так, я розумію, не так все бачить, але в любому випадку позитивні здвиги є, і рух правильний, правильний нашої держави. Які саме зміни? Європейський вибір, рух в цьому напрямку, самосвідомість громадян. Не так все добре, звісно, корупційні схеми, все це існує, але поступово, я думаю, буде все налагоджуватися. Я думаю, що все зміниться з часом. Чи всі роботи у дорожній сфері були виконані минулого року згідно плану? І чому досі не завершили ремонт мосту у селі Клементово? Ці питання обговорили на черговій сесії Сумської обласної ради. Окрім цього, депутати підтримали звернення до президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради України щодо врегулювання ситуації на ПАТ «Сумигаз». На порядку денному сесії обласної ради понад півсотні питань та депутатські запити. Перший – від Миколи Березіна щодо ситуації у дорожній сфері. Ремонти з минулого року проводять на умовах співфінансування, залучають кошти із державного бюджету, а також місцеві – громади та підприємців, які працюють на території. Проте, говорить депутат, не всі беруть участь у фінансуванні. Біля 90 мільйонів таких коштів було виділено бізнесом і місцевими органами влади, але це мало. Із 39 компаній, які сьогодні в області використовують наші землі, а це біля 500 тисяч гектар, практично жодна не прийняла участі в утриманні доріг. Підготуємо звернення до керівників держави. Так використовувати землі, я вважаю, просто неможливо. Пропозицію депутати підтримують. Загалом, говорить очільник Сумщини, заплановані проєкти із ремонту доріг були реалізовані. На всі дорожні роботи по області було витрачено більше мільярда гривень. Щоправда, серед об'єктів немає мосту у Клементово-Охтирського району. З технічних причин, як пояснює підрядник, його із відсутності достатньо суму коштів, його не просто вмовилося. Близько 70 мільйонів гривень з державного бюджету, правильно на цих залучається на те, щоб цей міст нарешті був підремонтований. Далі на порядку денному звернення до президента України, Кабінету міністрів, Верховної Ради з приводу роботи ПАТ «Сумигаз». Підприємство, на думку ініціатора звернення Миколи Войтенка, будучи монополістом, чинить протиправні дії щодо споживачів. Просто ведет протиправные действия.
выставляет какие-то непонятные объемы газа сверх тех, что реально люди спожили. Долги какие-то непонятные выставляет. Просто должностные лица этого предприятия занимаются просто беспределом. Звернення підтримують 38 обранців. Рішення прийнято. Наступне питання щодо сільської медицини. Шановні мешканці села Добринське Великописельського району, які в разі непогодні та обурені ситуації, що склалася забезпечення автомобілів швидкої допомоги населеному пункту. Справа в тому, що з вересня 2018 року у селі не працює автомобіль швидкої допомоги. Мешканці неодноразово зверталися до сільського голови, до керівництва району з проханням налагодити послуги швидкої медичної допомоги, але ще раз отримали відмову. Запит підтримано. На засіданні сесії обласної ради депутати розглянули низку кадрових призначень, внесли зміни до обласного бюджету на 2019 рік, до стратегії регіонального розвитку Сумщини та програми соціального захисту. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, ITV. Сумчани скаржаться на завеликі суми, які вони мають сплатити за тепло. А ще не розуміють, як розраховуватися за електроенергію при появі нової компанії «Енеросуми» і не можуть дочекатися платіжок за газ. З приводу інформування споживачів сьогодні зібрали виконавчий комітет міськради. Норма споживання газу, приведення об'єму палива до стандартних умов споживання і відсутність платіжок. Це питання лише до газовиків. А ще укладання договорів із «Енеросуми» і квитанції за тепло, де сума збільшена через врахування 5 днів грудня. Чому люди, населення, знає про якісь перерахунки, чи, як ви сказали, перекидки, після того, як отримує платіжку? Формування платіжних документів і питання проблемне, яке виникає, то чи по нормі газу, чи по цих 5 днях, які перекидуються, чи по енергії, яка ще не отримала від обленерго. Коли ця інформація, от, Олександр Іванович, повинна бути у населення? При платіжці? От при платіжці у нас і виникають ці проблеми. Чому ми сьогодні і це засідання виконкому і проводимо? Міський голова пропонує надати роз'яснення кожному споживачу, який отримує платіжку. На зворотному боці є реклама. От я думаю, що замість цієї реклами, от в ці часи, в ці місяці, треба було розмістити. Я думаю, це треба, щоб розрахунковий центр і обов'язково та організація, яка є надавачем послуг, для себе прийняли до відома, що краще зараз використовувати не для реклами цей зворотний бік, а для того, щоб там надати інформацію, щоб кожна людина, коли вона отримала платіжку, вона на зворотньому боці прочитала, що відбувається в даний момент. Не зразу дивилася це на сайті Сумської міської ради або на сайті обслуговуючої організації, а просто подивилася. Так, мене чекає в наступному році така ситуація. І повинно бути все пояснення. Пояснення надає нова компанія «Енеросуми», яка постачатиме енергію замість обленерго. Із 18 лютого від неї почали надходити платіжки, але в них не відображено пільги. Сталося такий прикрий випадок, про що ми приносимо вибачення всьому населенню за такі незручності. В лютому місяці ми зробимо всі нарахування. На сьогоднішній день вже внесені зміни в дану програму, програмне забезпечення. Уже на сьогоднішню хвилину проводяться певні перерахунки, коли звертається побутовий споживач. І в лютому місяці я з запевненням говорю, що це буде все зроблено по кожному споживачу. По пільгах. Пільговики можуть платити суму, яка вказана у платіжках, або ту, яку платили зазвичай. Показники приймає обленерго, сплату «Енеросуми». Кредиторська заборгованість, тобто переплата, переходить до нової компанії лише за заявою споживачів. Ті, хто має заборгованість перед обленерго, все, що отримують від компанії платіжки і можуть оплатити борги у зручний спосіб, у тому числі через банк. Щодо теплопостачальників котельня північного промвузла, платіжки зі збільшеними сумами у січні пояснює так. 25 грудня мали надавати річну інформацію органам соцзахисту, тому орієнтувалися на показники листопада. А в січневих платіжках врахували температурний режим і додаткові 5 днів грудня. Якщо в цифрах на квадратний метр, то якщо ми нарахували в грудні 13 гривень 96, цифра дорівнювала листопаду, то вже в січні це була цифра 24,73 і в них було 7 гривень 96 копійок, це була цифра грудня місяця. І ми у січні донарахували те нарахування, яке було додаткове за ці 5 днів. Суми теплоенерго вирахували дещо інакше.
Ми зняли показники в крайні дні грудня місяця і не переносили нарахування з грудня на січень. Тобто в грудні місяці закрите нарахування лише за спожиту теплову енергію в грудні місяці, в січні місяці закрито за споживання теплової енергії лише за січень місяць. «Сумигазбуд» пояснює затримку платіжок постановою Кабміну. Зменшення урядом норм споживання газу зумовило перерахунок. На теперішній день ПАТ «Сумигаз» як оператор ГРМ проводить перерахунок обсягів, починаючи, по інформації оператора ГРМ, з 9 августа 2018 року. Тобто обсяг робіт дуже великий. Платіжки сформувати нам базу не передали, так як передали тільки 8 числа, але з обсягами, яких ми не можемо виставити споживачам, які були по старим постановам. Так як постанова втратила чинність, проводиться перерахунок. У зв'язку з цим ми не можемо виставити нашим споживачам платіжки. Квитанції прийдуть у лютому. До цього моменту абонентів не каратимуть за несплату. Крім цього, фахівці ПАТ «Сумигаз» повідомили, що за інвестиційною програмою встановлять 3325 індивідуальних лічильників цього року. Марина Карпенко, Костянтин Гусєв, АТВ. У бездіяльності, яка призвела до загибелі немовляти в кабіні ліфта, прокуратура підозрює заступника міського голови і директора департаменту міськради. 2 січня Суми сколихнула трагедія у будинку по вулиці Супруна. У дверях підйомника застряг дитячий візок. Витягти 2-місячного хлопчика живим рятувальники не змогли. Наступного дня прокуратура повідомила про підозру керівнику та майстру електромонтеру ТОВ «Міськ Суми Ліфт». На замовлення Департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради ТОВ «Міськ Суми Ліфт» у 2017 році було проведено капітальний ремонт вказаного ліфта на суму понад 100 тисяч гривень. Незважаючи на проведений ремонт вказаного ліфта, мешканці будинку, у тому числі дідусь загиблої дитинки, упродовж 2018 року неодноразово звертались до керівництва департаменту, у тому числі на особистому прийомі у директора, щодо неналежної роботи ліфта після його ремонту. Однак, чи через безгосподарність, чи через непрофесіоналізм, чи через байдужість посадовців, чи з інших причин, належних заходів вжито не було, наслідком чого і стала ця трагедія. Тому про підозру повідомляють ще двом посадовцям. Повідомлено про підозру вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, це службова недбалість, директору Департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради та заступнику Сумського міського голови, відповідальному за організацію контролю за експлуатацію житлового фонду в місті, у тому числі щодо утримання ліфтового господарства міста в належному стані. Водночас триває слідство за фактом можливого привласнення коштів, виділених на ремонт підйомників. У 2017-2018 роках департаментом укладались договори на проведення капітальних ремонтів понад 180 ліфтів житлових будинків на загальну суму 34,5 мільйонів гривень, у тому числі ліфтів в будинку по вулиці Супруна в місті Суми. Однак директор департаменту, виступаючи замовником вказаних робіт, не забезпечив контроль за їх проведенням, ефективним використанням бюджетних коштів. Оглядами цих ліфтів за участю експерта і спеціаліста встановлено відсутність заміни певних деталей, у тому числі основних вузлів. У той час, як згідно актів виконаних робіт, такі деталі були замінені на нові. Посадовцям міської ради загрожує позбавлення волі на строк від 2 до 5 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Безпека, якість, оперативність. Сумщині пощастило із обласним центром служби крові. Саме так говорять про заклад батьки онкохворих дітей та лікарі. Із обласною дитячою лікарнею та її гематологічним відділенням центр має не лише партнерські, а й дружні відносини. Лікарі та пацієнти відділення онкогематології майже у повному зборі. Сьогодні на батьків та їх малечу чекає приємний сюрприз. Яскрава концертна програма за участі талановитої молоді і подарунки від давніх друзів. Тих, хто через хворобу прикутий до ліжок, представники Центру служби крові відвідують особисто. Пожалуйста, вам. Спасибо большое. Все, выздоравливайте. София, такое ім'я прекрасне. Спасибо. Я уверена, що все буде хорошо. Да, мы тут ненадолго. Донорська кровь
як часто вона буває важливішою за будь-які подарунки. І ми в Сумському обласному центрі служби крові, як ніхто, це знаємо і відчуваємо. На сьогоднішній день на онкогематологію хворіє 155 дітей на Сумщині. Він приймає хіміотерапію. У нас зараз це... Подозріння на рецидив. Який діагноз? Лейкоз. Переливання крові таким дітям потрібні чи не щодня. Завдяки ж ефективній співпраці донорського центру і обласної дитячої лікарні, батьки онкохворих дітей позбавлені фінансового тягара, пов'язаного із придбанням компонентів крові. Врачи заказують і відбувається доставка оперативна цих компонентів. Тому батьки не участвують в цих процесах, як посередники. От в цьому важливість моменту, в тому, що заботи о доставці, о наличі цих компонентів взяли на себе центр служби крові. Компонентами крові медичні заклади Сумщини забезпечені у повному обсязі, і вони найвищого рівня безпеки, які відповідають усім європейським стандартам. Ми дуже цінуємо безпечність вірусологічну. Ні один дитина за 5 років не інфіцирован в нашому відділенні вірусами гепатитів, БЦ і СПІДом. Це настільки надіжна організація. Ми дуже благодарні за вічну готовність Центру служби крові приготувати препарати, навіть вихідні, праздничні дні, як бувало часто. Зв'язок із лікарнею та батьками працівники центру тримають щодня, адже розуміють, для онкохворих дітей донорська кров – життєво необхідна річ. Зі свого боку, ми все робимо для того, щоб максимально оперативно реагувати на потреби. Нас пов'язують не тільки партнерські стосунки, але й дружні, і навіть творчі. Тому що коли хвороба відступає, тоді діти, маленькі пацієнти дарують свої творчі доробки нашим донорам, влаштовують виставки. Ті малюнки, ті побажання, які вони пишуть донорам, як вони дякують за те, що вони роблять, і просять, щоб вони ніколи не кидали цю справу і продовжували і далі ділитися частиною себе, аби люди видужували і жили далі. Культурі донорства жителів області вчать зі шкільної лави. Масштабний патріотичний проєкт «Голос крові. Ми українці». Ці та інші заходи, які донорський центр реалізує спільно з обласним центром позашкільної освіти. Дуже часто беремо участь у різних благодійних акціях, діти дітям, від серця до серця. Ми даруємо свій настрій та бажаємо їм швидкого виздоровлення. Щораз наприкінці учбового року ми даємо концерт нашого колективу, і всі кошти зароблені під час концерту ми віддаємо у Червоний Хрест. Ну, також ми дуже часто сюди приїжджаємо, граємося з дітками, малюємо, даруємо їм позитивні емоції. І справді, вже після кількох композицій у залі панує святковий настрій. И мы, конечно, благодарим за эту другую сторону донорского центра, за их активное участие в жизни нашего отделения. Они стали добрыми друзьями нам. Ми дорожимо вообще нашей дружбой. Батьки зізнаються, хвороба забирає всі сили, тому такі заходи наче ковток свіжого повітря. Дуже вдячні організаторам за такі моменти дитячої радості. Дуже виснажує. Ми лікувалися півтора роки, лежали в відділенні. Тому такі заходи трішки підтримують і дають можливість мамі зібратися і розслабитися трішки. Дороговартісні лікарські препарати від компанії «Біофарма», яка є інвестором центру крові, ще один подарунок відділенню. Соціальна відповідальність – невід'ємна частина корпоративної ідеології і компанії «Біофарма», і СОЦСК. Сумський обласний центр служби крові ефективно працює на засадах державно-приватного партнерства і є одним з кращих в Європі. Суми ж офіційно визнані донорською столицею. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Яскраві костюми та креативні виступи. У Верхній Сировиці відбувся другий етап хліборобської пісні. Районний фестиваль аматорського мистецтва проходить вже 43-й рік поспіль. Чим творчі колективи вразили журі цього разу – дивіться далі. Музика.
Нормально? Тимур Федоренко трохи хвилюється перед виступом на хліборобській пісні, адже бере участь одразу у 5 номерах. Я зазвичай сам танцюю, і буває, у мене ще є подружка, з якою я теж буває співаю. І у нас ще є колектив наш танцювальний «Іскринка». Це народні танці. Хліборобська пісня – це районний фестиваль аматорського мистецтва. Нині триває другий етап, під час якого журі переглядає конкурсні номери закладів культури. На протязі всього лютого місяця проводився цей фестиваль. І хочеться сказати, що він пройшов в закладах культури як сільських селищних рад, так і об'єднаних територіальних громад. Для нас це важливо, тому що це демонструє, що ми всі разом, що ми працюємо в одному мистецькому такому колі. Черговий відбір проходить у Верхньосировацькому будинку культури. Тут виступають колективи з Верхньої та Нижньої Сироватки, Токарів, Бездрика та Могриці. Сьогодні наша громада буде свідком того, що на нашій сцені, в нашому будинку культури, будуть представлені найкращі номери художньої самодіяльності. Сьогодні для нас свято ще тому, що хліборобська пісня – це фестиваль, який завжди всіх об'єднував. Тому нехай сьогодні переможе мистецтво, найталановитіші наші учасники. І, звичайно, нехай це свято стане для нас єднанням миру і добра. Відкриває захід концертна програма аматорських колективів з Верхньої Сироватки. Підготовка до виступу тривала кілька місяців, розповідають учасники. Багато підготували, і дітки, і ми співаємо хором, підготовили багато. Глядацька зала заповнена вщент. Місця у перших рядах займають рідні учасників фестивалю. Зізнаються, аби все відбулося за планом, у недільний ранок не спала вся родина. У 6 годин. І приїхали сюди у 7 годин, бо репетиція була. Не пропускає виступів аматорських колективів голова району Геннадій Дорошенко. Говорить, на концертах хліборобської пісні черпає натхнення. Мені здається, наші люди, як оте джерело з водою, такі мають таланти, такі можливості, з кожним разом краще, краще і краще. Все завдяки таланту та щоденній праці аматорських колективів. Їх у районі цінують, а галузь культури системно розвивають. Скільки за ці 3 роки відремонтовано клубів? Не просто відремонтовано. Вони такі, як музеї якісь красиві, як дійсно, як палаци. Скільки куплено одягу, скільки куплено музичного інструменту. І коли раніше було порознарядки, то зараз, перш за все, в яке б я село не приїхав, ми починаємо з питань, з проблем культури. Підтримку в організації фестивалю надають аграрії області. Аграрії, які працюють в сільській місцевості, на тернах нашого району, вони завжди не залишаються осторонь як проблемних питань громад, місцевого населення, кожної людини Сумщини, Сумського району, так і вони не залишаються осторонь в період таких прекрасних чудових свят, яким є хліборобська пісня. Виступи учасників фестивалю яскраві і багатогранні. Свої таланти демонструють вокальні, хореографічні і театральні колективи. Глядачів та журі дивують незвичними костюмами та новаторським підходом. Глядачі у захваті. Танці дуже сподобалися, хорошо діти виступали. Вистава була дуже хороша, наш сусід виступав і дуже хорошо виступає, він молодець. У 43-му фестивалі «Хліборобська пісня» вперше беруть участь колективи з інших районів. Поза конкурсом виступає ансамбль Кириківської громади.
Це кличальна неділя у нас. Тож ми її поставили тільки по звичаях народних, по нашого села. Ну, збирали пісні, які там, де приговорки, де все це ми збирали, а потім ставили це. Ой, горе, горе, не біда, поки не зазнав біди. Саду вишень не цвіте, то зерно нічим не йде. Ой, горе, горе, не біда, то зерно нічим не йде. Після огляду журі підіб'є підсумки конкурсу і визначить переможців. Заклад культури, який отримає гран-прі, виграє 60 тисяч гривень. За перше, друге і третє місця передбачені грошові призи – 50, 40 і 30 тисяч гривень відповідно. По 10 тисяч отримують кращі заклади культури. Гала-концерт фестивалю «Хліборобська пісня» відбудеться 13 квітня у театрі імені Щепкіна. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтеся щодня від наших репортерів. А я бажаю вам гарного настрою та чудових вихідних. Нехай щастить!